Привіт усім! Ми розпочинаємо освітній серіал про інновації в навчанні, і разом з вчителями будемо говорити про корисні інструменти сучасної освіти, в тому числі й для дистанційного навчання. Наш освітній серіал складається з шести серій: Кожна з них присвячена різним складовим сучасного навчання, наприклад, інструментів, якими користуються сучасні вчителі. У щоденних класних заняттях та в умовах дистанційної освіти важливо правильно організувати уроки, заохотити дітей та створити дружню атмосферу відкриту до інновацій. Але перш за все, треба створити ефективну комунікацію між вчителями, батьками та учнями. Про це ми поговоримо на першому уроці. Далі про організацію навчального процесу. Всі журнали, домашні завдання і оцінки перейшли в онлайн формат. Але вручну контролювати це важко. Є багато доступних онлайн інструментів і програмного забезпечення, тож розглянемо платформу, техніку та технології, які допомагають організовувати роботу учням і вчителям. Також кілька серій ми присвятимо інноваційним способам зробити уроки цікавішими навіть в умовах дистанційного навчання. Поговоримо про пікселяцію, як спосіб поєднати сучасні технології з творчістю дитини. Також розглянемо улюблені ігри на уроках, наприклад, Майнкрафт, і покажемо, як створити доповнену реальність при вивченні різних предметів. Так, так. Все це можливо і варто використовувати вже сьогодні. Ну і про виховання ми теж поговоримо. Просвятимо останній урок соціально-емоційно складові навчання в умовах гаджетів. Розглянемо, як розвивати емпатію в учнях на дистанційному навчанні з практичним психологом. Сподіваюсь, ви дізнаєтесь щось нове та корисне з нашого серіалу, і спробуйте застосувати це для своїх занять. Ну що ж, тоді давайте починати.